Всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Я вже давно не записував випуски. Я давно не записував моїх подкастів. Можливо, вам цікаво, чому, чому немає нових випусків. Причина в тому, що я захворів. Я погано почувався. В понеділок мені стало погано. Боліла голова, я погано почувався, а на наступний день у мене була велика температура 38 або більше. Мені було дуже погано. Була така спека, я весь горів і був закладений ніс. Було важко дихати носом, було дуже неприємно. Треба постійно прочищати ніс, це дуже неприємно. Але потім стало трохи краще. Я був у лікаря, мені зробили навіть тести на ковід і на грип. Тести були негативні, але мені дали певні ліки від горла. Ліки від носу, але не дуже сильні. І, на щастя, мені стало трошки краще. Але досі, як ви чуєте, я смішно розмовляю. Голос у мене трохи інший, не такий. І мені досі важко розмовляти, не дуже приємно. Тому це буде такий короткий випуск, коротке оновлення, нагадування, що я живий і що я записую щось. Ви можете мене підтримати, купити мені каву на сайті Coffee. Там також буде транскрипція цього випуску, текст цього випуску. Ще ви можете підтримати через PayPal, наприклад. Отже, почуємося в нових випусках. У нас сьогодні тепло. На щастя, я вже можу гуляти, можу виходити на вулицю, дихати свіжим повітрям. Незвично тепло. Вже весна, але зазвичай. В цей час ще не так тепло. а Зараз тепло, сонячно, приємно. Отже, сподіваюсь, у мене буде настрій, буде натхнення записувати наступні випуски. Всім гарного дня, всім бажаю здоров'я, бажаю не хворіти і до зустрічі!